Лікарка вдягає необхідні засоби індивідуального захисту. Всі вони, окрім окулярів та косинки, одноразові. Перед тим, як одягти капюшон, косинка моя потім обробляється, костюм у нас одноразовий, а косиночка пойде в дискамеру і потім буде оброблена. Таких косиночок у мене, наприклад, 4 на сьогодні. Далі перевірка респіратора. Вдягнувши його та окуляри, необхідно декілька разів в нього дмихнути. Якщо окуляри не запотіли, респіратор вдягнути правильно. Окулярів не можна торкатись за пластмасову частину. Бахіли, лікарі йдуть до хворих. Наверное, неделю ходил в церковь. Так виглядає апарат штучної вентиляції легенів. На апараті знаходиться жінка, за нею апарат, і вона спеціально закрила лицо. Знову вас прошу, вставайте, пожалуйста, вдома. Після виходу з реанімаційного відділення одноразові засоби індивідуального захисту утилізують. Мене часто питають, ну ось буде сонце, буде тепло і вірус помре. Можна ми людей 10? Це ж безпечно, з дітьми зберемося на шашличок. Друзі мої, на сьогодні відомо, що вірус гине при температурі 92 градуси, якщо ця температура зберігається протягом 15 хвилин. Тобто, щоб загинув вірус, ніякі ні 20 градусів, ні 30, ні 60, треба 92 градуси. Інакше кажучи, це кип'ятіння протягом 15 хвилин. Або антисептики. Тощо. Я вас дуже прошу, не наражайте ваше життя на небезпеку. Залишайтесь вдома. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному. Миколаїв.